Період пошуку легкого заробітку у дикій капіталізації минув. Тим паче, фінансова підтримка, яку пропонує держава, уже сьогодні дозволяє реально планувати відновлення цієї сільськогосподарської галузі на Закарпатті. У 2003 році в області запрацювала програма підтримки, і за останні два роки в розвиток вівчарства з обласного бюджету було вкладено майже 1,5 мільйона гривень. Програма удосконалюється щороку, і якщо раніше був тільки такий напрям фінансування, як підтримка вівчарства в особистих господарствах населення, то в 2011 році до програми було внесено зміни. Зараз підтримується і вівчарство у господарствах юридичних осіб. Вони отримують підтримку з обласного бюджету до 100 гривень за голову на вівцематок, від яких отримано припліт. Наразі в особистих господарствах, де утримують до 10 овець, підтримка на одну голову – 50 гривень на рік. Обласна програма мала б працювати паралельно з подібною державною програмою, але останньо уже кілька років не фінансується, тому грошової підтримки залишилися фермери-середняки, які мають більше 10, але менше сотні овець, і є базовою складовою малого сільськогосподарського бізнесу на Закарпатті. Люди ще б тримали вівча, а того, що дотацію нам не дають, це ж таке зробили чепуховину, від 1 до 9 дають, а від 9 і вище не дають вже дотації. І люди вже почали, вийшло з довір'я, вже почали продавати. Попри таку вибірковість у наданні дотацій, Закарпаття цього року уже виконало план щодо поголів'я овець. На січень 2013-го постановою Кабміну передбачено 175 тисяч голів. У травні в особистих та фермерських господарствах області нарахували вже 230 тисяч голів. Прияма тазу я роблю, все, бо я відвечаю, бо мені зганяють люди, ну як худобу, я мушу відвечати, бо недобрий сир, я мушу платити. Ціна на продукти вівчарства, сир та шерсть формуються з врахуванням конкуренції на ринку. До прикладу, кілограм овечого сиру у Тячівському районі, де отар більше, коштує 40 гривень, а у сусідніх Міжгірському, Воловецькому та Рахівському районах на 5 гривень дорожче. Найбільшою проблемою у відновленні вівчарства як галузі і збільшення його рентабельності є збут продукції. Сир, з якого роблять традиційні для горян бринзу та вурду, переробляють самі фермери. Ще гірше з вовною. Колись з неї не тільки плели теплий одяг, а й ткали ковдри. Тобто вівця дозволяла розвивати супутні промисли, такі необхідні у працевладкованій гірській місцевості. Цей напрям без державного втручання безперспективний.